кожного разу негатив про Україну. В сільській місцевості для класного персоналу зарплати будуть вище, ніж в Києві. Корова – це зло. Все. Глобально молочний бізнес не має перспективи. Open relationship – це сиюминутна вигода. Основне – це ціна і заробіток. Зарплати в Україні рік-два виростуть до польських. Да, ходиш оце, в трусах, ходиш по кімнаті. Да, тебе бачать. Ну і що? Коли німцям розказують, ті просто падають, ті не можуть зрозуміти. Перспектива існування України як держави, то є, лежить якраз в освіті і в освітницькій роботі. Ми про це поговоримо.